Вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні я хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. Досить багато з вас знають, що легальне перебування продовжили до 24 серпня 2023 року. Для українців, знову ж таки, які приїхали сюди після 24 лютого. Але вже є інформація про те, що і прийняті поправки в Сеймі про те, що легальне перебування для українців, які приїхали після 24 лютого, буде продовжене до 4 березня. І увага, ще такі додаткові зміни, що продовження для старшокласників буде до 31.08.2024 та для тих, хто буде здавати екзамени, до 30.09.2024 року. Знову ж таки, друзі, тут я вас попрошу не радіти відразу, тому що всі ці поправки ще мають прийняти також та підтримати в Сенаті, а пізніше, друзі, має підписати це все президент Польщі Анджей Дуда. І після публікації цих змін в Джиніку Устав вони наберуть уже сили, в залежності, скільки днів дадуть їм на це все. Також, друзі, хочу вам, користуючись нагодою, сказати, що в місті Краків проходить набір водіїв, в таксі, на комфортні автомобілі та нові, і всі контакти ви зможете знайти в описі під цим відео. Також, друзі, важливий нюанс щодо легального перебування, тому що багато з вас радіють, що легальне перебування продовжить для так званих біженців або ж тих осіб, які тут знаходяться під тимчасовим захистом. Я впевнений, що багато моїх підписників розуміють це та вже неодноразово чули від мене, що легальне продовження тут, на території Польщі, на основі дії АПЛ, тому що коли ви приїжджаєте сюди до Польщі, для того, щоб перебувати згідно цієї устави, вам потрібно буде отримати статус УКР, якщо у вас є вже ПЕСЕЛЬ, або ж і ПЕСЕЛЬ, і статус УКР до 30 днів після перетину польського кордону. Якщо ж ви цього не зробите, то всі ці зміни вас стосуватися не будуть. І в деяких випадках люди, які не будуть мати статус УКР та будуть покидати територію Польщі, і при цьому вони перевищили кількість перебування днів, які дозволені, наприклад, по біометричному паспорту це є 90, і вони перевищать цей термін, то вони будуть швидше за все отримувати депортацію. Депортація ніхто на сьогоднішній день не відміняв. Українців, які порушують певні закони тут в Польщі, або ж і в Європейському Союзі та Шенгенській зоні, їх депортують. Це є нормально. І вони отримують децизію про те, що вони повинні покинути територію Польщі, і зараз цей термін скоротився в порівнянні із минулим періодом. Також, друзі, якщо ж ви хочете легалізуватися тут та не втрачати цю ж саму довідку дії АПЛ, яка час від часу при перетині кордону просто зникає через те, що у вас статус ОКР забирають, то якщо ви отримуєте, наприклад, 500+, таким сталевим варіантом, який не забере у вас ці 500+, це буде карта побиту. І я завжди це буду говорити, тому що на неї більше того довго чекати, так ще й працювати офіційно потрібно. Або ж мати бізнес, або ж, ви знаєте, мати високу кваліфікацію, вона ж blue card. Тільки ці три категорії на сьогоднішній день дозволяють податися на карту побиту, ну хіба що ви приїхали до Польщі ще до початку війни в Україні. В цьому випадку ви в будь-який момент можете подаватися по старим зразкам, так як і було раніше, по всім старим категоріям, які були доступні раніше.